Маю вам трохи польських стіл. Не сіла таких от в місті будиночок. Знаєте, вчора сиділа і думала, там коник пасеться. Ну от, не хочу я даремно життя прожити і, напевно, все для того роблю, щоб залишити щось після себе. Звісно, ще вмирати не збираюся, але все ж. Курси польської мови, метод пошуку себе, мої книги 25 штук. Ще, можливо, не всі написала, ще пишуться, та, чи напишу. Ще багато тренінги якісь, роздуми, вебінари, боже, стільки всього. І здається, навіть оці такі банальні відео, які я знімаю, воно ж все на Ютубі, десь там залишиться. От. Так що, як то кажуть, треба творити. Вот.